вас, хлопці та дівчата. Ми продовжуємо наш онлайн-тренінг «Розвиток емоційного інтелекту». І сьогодні у нас буде складна, але дуже корисна тема – емоційна карта людини. Ми будемо вчитися використовувати наші знання про емоції на практиці. Що ж таке ця емоційна карта людини? Емоційна карта – це перелік реакції людини на життєві події. Давай-но розберемося, навіщо нам потрібні ці емоційні карти? Завдяки ним ти можеш краще розуміти реакції інших людей та бути уважним до них. А найголовніше, що власна емоційна карта допомагає тобі зрозуміти свої реакції, і тоді ти можеш їх змінювати. Якщо ти розумієш, яку емоцію ти відчуваєш, це означає, що ти можеш керувати нею. Отже, гарна новина – ти можеш навчитися керувати своїми емоціями. А тепер, для прикладу, я пропоную тобі розглянути мою власну емоційну карту. Я злюся, коли щось іде не за планом, мене обманюють, мене перебивають, люди поводяться нахабно та грубо, та коли щось не виходить. Мені страшно, коли вертаюся пізно додому сама, з'являється різкий та гучний звук. Я дивлюся вниз з 25-го поверху, коли швидко їде машина, коли люди сильно сваряться і доходять до бійки. Я відчуваю відразу, коли доводиться прибирати за псом. Смердять зіпсовані продукти. Люди підло поводяться. Коли бачу тарганів, коли люди використовують лестощі. Мені сумно, коли хворіють мої рідні. Мені боляче, коли довго не бачу своїх друзів. Стається щось погане, коли помирають люди. Я радію, коли слухаю музику, купую нові речі. Дарую подарунки, коли зустрічаюся з друзями та подорожую. Я відчуваю спокій, коли поруч мої рідні, я завершила всі справи, відпочиваю на природі, коли плаваю у басейні, та все йде за планом. А тепер пропоную тобі розглянути емоційну карту Райлі, дівчинки з мультфільму. Райлі злиться, коли її подруга розповідає, що з кимось подружилася, коли тато робить їй зауваження та коли промахується і не забиває гол. У школі було класно, ясно? Райлі, ти чимось засмучена? Райлі, я не раджу тобі так поводитися. Та що за проблеми? Дайте мені спокій! Не розумію, чому ти вважаєш нормальним грубіянити батькам? Знаєш, ви задовбали! Ну все, у кімнату! Негайно! Райлі страшно, коли доводиться виступати перед класом. Їй наснилися жахи, коли вночі з'являються різкі звуки. Райлі відчуває відразу, коли їсть брокколі, коли в новому будинку смердить, коли бачить піцу з брокколі. І як нам тут жити? Ну, нам кажу вам, смердить так, ніби тут щось здохло. А від переїзду помирає? Народ, не перебільшуйте, не вмре тут ніхто. Райлі сумно, коли вона згадує про своє рідне місто. Коли тато терміново йде на роботу,
та коли її хокейна команда програє. Ходили до переїзду. Ми грали в квача із татом. Проте тепер усе змінилось після переїзду. Дякуємо, Райлі. Я знаю, як важко приїжджати на нове місце, але ми раді, що ти з нами. Так, шановні, а тепер беремо підручники з історії і відкриваємо 7-й розділ. Райлі радіє, коли грається з подругою. Батьки поруч. Коли забиває гол та грається з батьками. Шайба! Бабусю! Ха, бабусю? О, хвостик! Секунду. Райлі відчуває спокій, коли мама бажає їй добраніч. Батьки обіймають її, коли подорожує з батьками. Так, звісно. За що нам така чудова доця? Солодких снів. Добраніч. Отже, емоційні карти допомагають нам краще зрозуміти реакції інших людей та бути уважними до них. Допомагають тобі зрозуміти свої власні реакції на різні події в житті та допомагають навчитися керувати своїми емоціями. Сподіваюся, що ці приклади допоможуть тобі під час виконання домашнього завдання. Ось і настав час тобі розповісти про нього. Завдання номер 1. Зроби свою емоційну карту та презентуй її нам на онлайн-зустрічі. А що для цього тобі знадобиться, ти побачиш на слайдах. Завдання номер 2. Склади 3 емоційні карти для різних людей. Це можуть бути родичі, друзі або співробітники. А що для цього тобі знадобиться, ти знайдеш на слайдах. Завдання номер 3. Поміркуй про емоції. Розглянь наступні малюнки. Подумай, який настрій був у художника, коли він малював ці картини. А що ти відчуваєш, коли розглядаєш кожну картину? Увага! Під час перегляду картин може виникнути одна або декілька емоцій одночасно. Записуй свої емоції відповідно до кожної картини.
Отже, сподіваюся, що тренінг тобі сподобався, а виконання домашнього завдання буде легким та радісним. Бажаю тобі здоров'я та гарного настрою. До зустрічі!